Добрий день. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. 2017 рік, не дивлячись на багато проблем, які нам, у тому числі, штучно створюють, мають всі перспективи стати роком зростання національної економіки, зміни у кращий бік соціальних стандартів, заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час прес-конференції «Рік уряду», яка відбулась сьогодні. Він вважає, що його уряд виконав обіцянки і цього року зможе показати економічне зростання. Гройсман також зазначив, проведення підготовленої урядом пенсійної реформи дозволить збільшити пенсії для значної кількості українських пенсіонерів вже з 1 жовтня. Прем'єр підкреслив, у разі ухвалення урядових ініціатив, за попередніми розрахунками, щонайменше понад 5 мільйонів пенсіонерів отримують підвищення пенсії від 200 до понад 1000 гривень. Крім того, з 1 жовтня ми запропонуємо відмінити оподаткування пенсії, говорить глава уряду. І додає, що підвищення пенсії відбудеться за рахунок заходів, що передбачатиме реформа. Йшлося під час прес-конференції про стан доріг в Україні. Нагальна ця проблема залишається і для Миколаївської області. Володимир Гройсман заявив, що на сьогоднішній день 95% доріг знаходиться в незадовільному стані. Тому дуже важливо формувати план на сьогодні і на майбутнє, створити абсолютно прогнозовану програму дій, яка дасть можливість змінити ситуацію в кращу сторону, підсумував прем'єр. Ну, а зараз до інших подій. Герої України, десантники Олександр Порхун та Ігор Герасименко завітали до військового інституту Київського національного університету та поділилися з курсантами своїм бойовим досвідом. Подробиці у матеріалі наших колег з військового телебачення. Слов'янськ, Добропілля, гора Карачун та Савур-Могила. Про свій бойовий шлях з 2014 року розповіли курсантам військового інституту Київського національного університету герої України, десантники Олександр Порхун та Ігор Герасименко. Задавали питання, що їх буде чекати в військах. В принципі, отримали відповіді, які проблемні питання можуть виникнути в час, коли прийде майбутній лейтенант в підрозділення. Герої розповіли майбутнім офіцерам, як правильно керувати особовим складом, приймати управлінські рішення та підтримувати бойовий дух підлеглих в екстремальних умовах бойових дій. Для того, щоб особовий склад, майбутні офіцери розуміли, з чим їм прийдеться зустрітися, коли вони прийдуть в війська. Випускники повинні знати завжди, що вони мають по закінченню і що їм потрібно краще, може, підвчити. Олександр Соловій, Ігор Трошкін, військове телебачення. І до місцевих подій. Пенсійне законодавство та соціальний захист ветеранів Другої світової війни обговорювали на засіданні президії Миколаївської обласної ради ветеранів. Там побувала і наша знімальна група. Одним з головних питань порядку денного було відзначення 30-річчя створення обласної організації. Вперше на пленум миколаївські ветерани зібрались 14 березня 1987 року. Тож ювілей відзначили у повній мірі. Але за цим святом наближається інше. Трохи менше місяця залишилося на підготовку святкування Дня Перемоги. Наша обласна організація також працює в цьому плані. Створюється організаційний комітет в адміністрації області, где также я вхожу в этот состав, где мы будем решать. Многие ветераны, конечно, задавали вопрос, а будут ли праздновать 9 мая, потому что много было разговоров и по телевидению, и в печати, но действительно принял волевое решение наш президент Петр Порошенко, что нужно этот день всегда отмечать и не забывать никогда. Основними залишаються питання соціального захисту ветеранів, зокрема забезпечення їх санаторно-курортним лікуванням. На сьогодні від Міністерства оборони України на лікування ветеранів приймають 4 санаторії. Путівок достатньо, тому я вас дуже прошу, з вашого числа, звертаюся до нас, тут знайомі мені всі лица. Я прошу, не стесняйтесь, підходіть. Марину Сергіївну ви теж всі знаєте. Становитися на очередь, предоставляти документи. Путівок всім завжди вистачає. Запитання були й до представників пенсійного фонду. Стосувались вони розрахунку пенсії для працюючих пенсіонерів. Утримують ли пенсію з працюючих пенсіонерів? Зі всіх ли утримують, зі всіх ли категорій і тому подобне? Давайте розкажу в словах по цьому поводу. З пенсіонерів, у яких пенсія менше, ніж 1870, і він працює на даний момент, з нього нічого не утримується.
Обговорювали на президії організаційні питання, так як на засідання прибули голови районних та первинних ветеранських організацій. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. 11 квітня у світі відзначають Міжнародний день визволення в'язнів фашистських концтаборів. Художньо-просвітницький захід «Діти і війна» нагадав молодому поколінню про цінність людського життя. Відбулась зустріч в обласній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова. Микола Прядко – один із тих мільйонів, у кого війна закарбувалася у найглибші спогади – дитячі. Я не узник концтаборів. Я воспитувався трудовому лагері місці, попав туди місці з мамою і 13 сестрами. Серед тих сестер одна з них була у роботоспособного возрасту, як можна сказати. Їй було 15 років. Отже, акцент зустрічі – долі тих, чиє дитинство та юність припали на роки Другої світової війни. Зараз це люди поважного віку, і з кожним роком їх стає все менше. Ми співпрацюємо з нашою Миколаївською обласною організацією, з його головою Миколою Васильовичем Прядко, уже декілька років. І в стінах бібліотеки проходять заклади саме до цього дня. В цьому році ми назвали нашу зустріч «Діти і війна». Неоціненність людського життя та пам'ять про минуле – саме це важливо зрозуміти сучасній молоді. Адже за документальними хроніками – реальні долі людей. Саме цьому присвячені дослідження історика та співорганізатора зустрічі Анатолія Погорєлова. Його роботи мають міжнародний рівень визнання і розказують про реальні події життя полонених з Південного регіону. Значна кількість мешканців нашого Миколаївщини, вони саме на території північної Німеччини. І, ви знаєте, ця територія відома чим, що там були відомі військові бази військово-морського флота, на які покладав адмірал Кюрміс і, зокрема, Гітлер. Учасники заходу подивилися документальний фільм. Це історія бункеру «Валентин». Для його будівництва було створено 7 концентраційних таборів. Переглядає фільм «Молодь», адже їй оберігати та захищати майбутнє наступних поколінь. Саме такі слова від в'язнів Бухенвальда почули із минулого століття присутні у залі. Любіть свою родину, свою страну, примножайте її культуру, берегіть національні традиції і самобутність. Берегіть планету по імені Земля. Аби історичні факти та розповіді торкнулися найглибших почуттів, глядачам була запропонована тематична вистава «Діти війни» від театральної студії «Апельсин». Ганна Бадіна, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. «Жінки Майдану» – кінострічку з такою назвою показали студентам Чорноморського національного університету імені Петра Могили. Сюжет її покладені події трирічної давнини на Майдані Незалежності в столиці. Не згасає відлуння Революції Гідності, під час якої звичайні українці не боялися навіть віддавати своє життя. Небесна сотня, тисячі поранених, материнські сльози. Документальна стрічка присвячена саме ролі жінок під час цих подій. Я думаю, що завдяки таким показам молодь розуміє, що там дійсно відбувалося. Тому що, знаєте, телебачення, воно не завжди можна і подивитися, і не завжди воно показує такі моменти, як от зараз. Я сиділа, в мене аж сльози наворачуються. Тому що всі матері і всі розуміють, що те, що відбулося з дітьми, матері піднялися на цей поклик, скажімо так. Режисерами фільму виступили журналіст Петро Дідула та Ольга Онишко, яка наразі мешкає в США. Саме в Америці стрічку презентували вперше. Вона була визнана кращою на одному з престижних фестивалів, адже тема визвольного руху близька усім націям і народам. Розривай скориш кайдани, іди з нами на Майдан. Сейчас фильм этот очень актуальный, уже вот сколько, 3 года уже Евромайдану, вообще Майдану этому. Сейчас, в общем-то, очень актуально. Наразі режисери продовжують спілкуватися з учасниками тих подій і збирати інформацію. Саме для цього вони започаткували спеціальний інтернет-проект «Міс Майдан», що постійно доповнюється новими документальними історіями про жінок, які стояли за гідність своєї країни. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. З нагоди Міжнародного дня ромів у міському палаці культури «Корабельний» обласна спілка «Романі Бахт» організувала святковий концерт. Усі охочі могли познайомитись з самобутньою циганською культурою. Це свято існує вже більше 40 років і відзначається всіма ромами, які шанують та зберігають традиції свого народу.
Это праздник, каждый год проходит. Этот праздник проводим для жителей города. В этом празднике участвуют два коллектива. Народный цыганский ансамбль «Бахталы» и детский цыганский ансамбль «Тернерома». Своє національне свято Миколаївське роми відзначили так, як уміють тільки вони – зі сміхом, яскравими кольорами, піснями та танцями. Досвідчені та юні артисти намагались передати гостям енергетику циганської музики. Отличаються, звісно, своєю скромотністю, отличаються своїм задором, весельем. Не знаю, мені кажется, такої музики нет ні одного народу мира, которая бы так поднимала, зажигала, и нету ни одного равнодушного человека ни в зале, на наших выступлениях. Никто не сидит на месте, все всегда танцуют, радуются, и это круто. Свято не обійшлось без подарунків. Гості привітали організаторів і подарували власні вірші та малюнки. Особливим цей день став і для артистів. Я с гордостью говорю, что этот день действительно есть, и горжусь этим днем, что он есть, и мы, у нас есть такая возможность его отмечать, поскольку мы нация, мы тоже имеем чем гордиться, у нас есть талант. На концерті вшанували пам'ять тих, хто все своє життя віддав плеканню народних традицій. Аза Коваль, учасниця ансамблю «Бахтале», була посмертно нагороджена пам'ятною медаллю за вагомий внесок у розвиток національної мови та культури. Її донька прийшла на свято, щоб отримати нагороду матері та підтримати тих, хто продовжує справу Ази. Люди узнают, например, ну, о нации, так как цыгане, да, с хорошей стороны. Они развивают культуру людей. То, что это не только там, как в социуме, но существуют именно плохие черты об этой нации, что она очень талантливая, очень музыкальная и приносит людям счастье и веселье. Як зазначили організатори, неважливо, якої національності людина. Якщо душа співає циганські пісні та прагне свободи, то цей день святковий і для вас. Вікторія Чернявська, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому ми будемо завершувати наш випуск. Я прощаюся з вами. Докладніше про ці та інші події сьогодні о 19:00 на телеканалі Миколаїв. На все добре.